Всім привіт! З вами Наталя, і я хочу вам запропонувати рубрику «Пусті пляшечки». Так, ось така класна від Турції фірма Талія. Ось такий класний крем. Він іде для зони ось носогубки ось тут і верхньої губи, щоб не було зморшок. Може, чуть-чуть видавилось. Бачите, ось такий гель прозорий. Дуже чітко і класно спрацьовує на шкірі обличчя. У мене такий вже другий закінчується теж. Мені подобається і ефект класний, але саме головне, що його потрібно робити вранці та ввечері. На очищену шкіру обличчя ми наносимо, і цих 15 мл вистачає досить надовго. Класний, мені подобається, нема аромату, дуже гелева така ніжна текстура. І ось цієї краплинки вистачає на дві носогубки і верхньої губи. Повністю цієї краплинки вистачить. Він дуже економічний, багато його не потрібно. Ось так. Дуже чудовий, гарний дизайн, навіть воно, не пам'ятаю, чи приходить в спроді. Ні, воно тако приходить, біла упаковка тут тако заклеєна. Класний такий, я ж говорю. Мені подобається дуже. Будуть акції, буду купувати, тому що це, до речі, з каталога Лівеста. Так, ось така шампунь. Доктор Туна, Віталізінг з чесником. Зараз. Вчора у мене закінчилась ще одна пляшка, екстракт чеснику, відновлення. І це, ви знаєте, що шампунь універсальна, дуже дієва, дуже ефективна. Є шампунь, є маска і є концентрат. Тобто є три кроки. Концентрат наноситься за 20 хвилин до миття волосся, дуже легко змивається, ніякого жиру немає, нічого немає, але на корні волосся дуже гарно зміцнюється. До речі, з 1 серпня там буде акція на ось цю лінійку, саме з часником. На маску для волосся, для шампунь 500 мл і концентрат. Буде акція, зверніть увагу, з 1 серпня. Дозатор я переміню, візьму нову пляшку шампуні, дозатор перекладу, тому що він змінний дозатор. Бачите, тут трішечки є шампуні, ось така густа шампунь. Густа прям, дуже приємний. Дуже приємний аромат. Цей дозатор мені йде в слідуючу пляшку, тому що він економічний. Дозатор дає вам шампуню стільки, скільки вам необхідно. Він більше не дасть. Можна натиснути повний раз і можна натиснути на пів рази, якщо у вас волосся довге та густе, щоб не брати лишньої шампуні. А коли беремо просто з пляшки, то беремо зазвичай лишній шампунь. Так що є в каталозі 59 гривень. Ось такі ще є дозатори реально. Можна користуватися, він змінний, переклали в іншу і все. Суперово, рекомендую цю лінійку. Так, це Україна наша. Ви знаєте, я співаю оди цьому Ополісковичу. Smart Love, вироблена наша Україна. Я зроблю твою посмішку сяючою. Іде воно із чайним деревом. Розгубилася. Іде воно з чайним деревом. Там, де не дістала щітка, яка зазвичай говорю, да, там дістане Ополісковач. 500 мл, 199 гривень по каталогу, якщо я не помиляюсь. Іде ще з копачком мірним. Але я зазвичай беру прям так, без копачка. І можна використовувати діткам 6 років. Якщо не подобається смак, то ви можете розбавити кипяченою водичкою. І робите ви, да, собі там приклад дитині з копачка, і дитині також собі стаканчик зробили, і дитина повторює за вами. Ви чистите зубки, і дитина біля вас. Тобто ви робите дуже чудовий приклад для дитини, тому що це супер. 6 років можна використовувати. Наша ненька Україна в каталог компанії турецької фармасі. Супер, це лідер з продаж. Лідер, тому що хто його спробував раз, повертається до нього знову-таки. Знову-таки, я виперу будь-який твій одяг. Універсальний 500 грамів порошок іде з мірною ложкою. 500 грамів. Ось така мірна ложка. Там навіть блакитні такі крупинки. Це домішок до порошку, і він ще більше відбілює. Мені, я такі використала дві упаковки, використала. У мене клієнти купували, я думаю, спробую і я собі. І була акція, повністю інструкція, як користуватися.
Класно, вистачає теж набагатенько, тому що тут 500 грамів, повністю інструкція на нашій рідній мові. Це теж із каталогу фармасії Турція. Наше українське виробництво, ось такі порошки. Двомірні ложки, я потім заберу їх звідси, може комусь пригодяться, ну, мало, це таке, це життя. Так. 149 гривень, ось така шампунь класна із молочною кислотою для фарбованого та для фарбованого і звичайного волосся. Це Польща, тут її 380 мл, бачите, була ціна її 149 гривень, зараз каталог її нема, в каталог Лівеста, Дермафютер. Дуже класна шампунь в плані тому, що волосся сяюче, волосся легко розчісується. У мене не фарбоване волосся, але я просто використовувала, тому що вона підходить і для фарбованого, і для звичайного цього. І якщо ви багато бачите, бачите для фарбованого волосся, і також захист від ультрафіолету. Супер! Нема, на жаль, уже в каталозі Лівеста нема цих шампуній виробництва Польща. А так, дуже класно. Там ще до нього йшла маска велика, до речі. Так. Чудове мило натюрель. Це з оливою мило. 380 мл. Дуже ніжний аромат. Дуже ніжний, такий прям трав'янистий. Боже, він дуже смачний. Дивіться, яке воно густе. Його теж можна розбавляти. Дуже часто йдуть акції, дуже часто. Якщо ви з кимось із знайомі, хто співпрацює, або пишіть мені в коментарях, або на Viber, якщо вам потрібно, напишіть, я вам напишу в особисто свій Viber, і можна фотографії в інтернеті, де ви, або замовити, я працюю по передсплаті, пересилаю Укрпоштою, Новою поштою, працюю добросовісно, гостинчик обов'язково буде від мене 100%. Ось такий клас. Класне мило, от після цього мила не потрібен крем для рук. Не потрібен, суперове, мені дуже подобається. GMP-сертифікація, це турецька компанія Pharmacy, воно економічне, густе, ноль парабенів, бачите? Тобто воно дійсно доглядає за шкірою рук відмінно. Ось так, купувала, буду купувати, у мене ще є одне в запасниках по акціях, коли старалась, беру по акціям, ви знаєте, мій принцип життя. Краще перечекати, а і потім уже взяти по акції, якщо я бачу, що акція дійсно є. Так, чудова шампунь для придання об'єму волосю. Доктор Туна. Якщо волосся не має об'єму, цей шампунь дуже гарно з цим справляється. Там ще йде маска чи кондиціонер? Мабуть, кондиціонер ще йде. Це Доктор Туна, 225 мл, дуже презентабельна, приходить ще в коробочці. Я коробочки не зберігаю вже, тому що великий об'єм вже пустих пляшок, то я вже макулатуру поклала. І дуже чудовий шампунь. Аромат приємний, густота приємна, такий густий шампунь. Розпінюємо в долоньках, да, і наносимо на вологе волосся такими рухами, і потім вже розпінюємо. Дуже чудовий шампунь. Придання об'єму, тим паче зараз спека, зараз необхідно, щоб у нас був об'єм волосся. Я, по крайній мірі, я ходжу в шляпці, то, звісно, хочеться, щоб прийшов і потім зняв шляпку, щоб там хоч щось було. Але коли під 50 спека, на жаль, то об'єм десь зникає, тому що сильно потніє голова. Так, та-дам! Містер Віпс, Біодім, веган, чудовий плямовивідник, 500 мл. Якщо є плямка на одязі, змочуємо теплою водичкою, наносимо трішки цього плямовивідника, розтираємо пальчиком, да, і залишаємо на 5-7 хвилин. І потім кладемо до пральної машинки. Можна 25 мл наляти прямо в пральну машинку. Я так роблю, мені дуже подобається, дуже часто є акції, тому звертайте увагу, не дивіться, що продукт, ой, Боже, сильно дорогий. Консультуйтеся, питайтесь, дивіться каталог уже серпня і будете бачити, де є акції, тому що дуже часто можна купити по дешевшій ціні. Якщо ви зареєстровані, ще знижка 25%, це взагалі супер. Ось так, суперовий, купувала, буду купувати і користуватися. Так, шампунь, вийшла шампунь. Така лінійка чудова вийшла в каталозі Лівеста українському нашому, да? Два в одному,
комфорт називається. Дуже класний, дуже тут шампунь і кондиціонер, дуже гарний дизайн, дуже гарне оформлення, дуже, прям, шкода, що я здерла. Наче 149 гривень, я не пам'ятаю, 400 мілілітрів, дуже гарне оформлення, це Турція, це просто шампунь, ми такий один використали, і використали ще один, дуже нам сподобався, і... Бачите, з органовою олією, волосся сяюче, волосся м'яке, волосся таке, знаєте, легко розчісується, на нього приємно дивитись на це волосся, і воно таке, знаєте, повітряне прям це волосся. І, по-перше, такий ще може бути ефект від того, що зміна шампуні. Зміна шампуні і може бути ефект взагалі перші рази, коли миєте іншим шампунем волосся, волосся прям не впізнати. А потім волосся звикається до шампуня, якщо там великий літраж 700 мл, да? Або там пляшка за пляшкою однаково, і шампуню, і волосся починає лінуватися. Тому його потрібно, якщо вам ще підходить ще якийсь, як от я, да, доктор Туна Віталізінг, і я взяла ще цей шампунь, і ще там є шампунь, і ще один шампунь, тому що мені потрібно щось вам розповідати про те, яка продукція, мені потрібно її випробувати. І от новинки виходили, я старалась купувати, і кажу, шампунь супер, це в каталозі Лівеста Україна. Ось так. Так, закінчилась ось така туш у нас з запасників. Це тут 12 мл, наче. Це із турецької компанії Pharmacy. Дуже класна. Така ось щіточка, дивіться, вона з такими вусиками навіть. Зараз. О, ні, це не вусики, це в неї, я думала, то вусики такі ці. Ось така щіточка. На жаль, їх вже нема в каталозі, але вона була чудова. Донька моя дуже її полюбила, дуже вона їй сподобалася. Це турецька компанія Pharmacy. Їх нема вже в каталозі. Ну, нічого, є інші поки що туші. Будемо бачити і будемо купувати інші. З'явиться знову, вернуть в каталог, будемо купувати. Туш рекомендую. Суперова. Це мені донечка привезла. Ось таку шампунь теж ми закінчили з м'ятою. Два в одному Head & Shoulders. Класна, нічого нема сказати. 400 мл тут в пляшечці. Хороший шампунь. Волосся чисте, волосся сяюче. Це алоє, перепрошую. З алоє. Зволожене волосся. Класна, подобається, але я, бачите, співпрацюю з цими компаніями і я стараюсь купувати, звісно, в своїх там, де я співпрацюю, по знижці. Ось так. Ну, шампунь хороший, мені подобається. Ось таким було відео «Пусті баночки». Я щиро вдячна вам, що ви зі мною. Я вам бажаю миру, щастя, радості і добра. До нової самої швидкої зустрічі. Ви найкращі, бо ви зі мною.